Поетична вистава «Я п'ю за мить» – літературно-музична композиція, побудована на ліричних творах Миколи Вінграновського. Емоційно дуже важко, тому що від якоїсь такої вибуха до любові, кохання. Це не біографічний твір. Актор, який грає єдиного чоловічого персонажа, є уособленням почуттів, що їх автор викладав у віршах. Все ж таки, це не просто поет-письменник, це актор і режисер, тобто людина творча, і людина, яка добре знається на тому, як життя перекладати на поетичну чи навіть сценічну таку виконавську мову. Акторський колектив – студенти другого курсу Миколаївського муніципального академічного коледжу. Усі вони аматори, які захотіли змінити своє життя і стати професіоналами. Ми з роботи біжали на ці репетиції, всі питають, як ви все встигаєте. А в нас якісь крила виростають за спиною, ми летимо туди. І хоча актори мають чималий досвід роботи на сцені, у поетичному театрі беруть участь вперше. Над створенням вистави працювала викладачка акторської майстерності та режисерка студентського театру «Покоління» Марина Васильєва. Ви не побачите тут столів, стільців і таких речей, які нас оточують у житті. Це театр емоцій і театр слова. Каже, що лірика Вінграновського дуже різноманітна. Від легкого, м'якого кохання, такої собі закоханості, до якихось негативних емоцій. І знову ж таки, наш автор повертається до тієї думки про те, що треба берегти свої відносини. Ця прем'єра для викладачів та студентів коледжу, а в подальшому театральна трупа планує гастролі областю.